стали переговори, імовірні переговори, які ще більше почали пахнути, видавати свої аромати в повітрі, бо Reuters, Times, Economist написали про те, що, от за Economist, що переговори можуть початися вже в 25-му році. Що в США і в Європі закінчується фінансування, закінчується військова техніка, яку вони передають в Україну. Тому після інавгурації Дональда Трампа значно посилиться тиск щодо початку переговорів України з Росією. І як пишуть у виданні Times, Україні доведеться змиритися з втратою частини територій. А потім пише The Economist, що Крим і Донбас точно залишаться під окупацією, про них варто забути. А з поверненням Трампа до влади про вступ України у НАТО теж навіть і мова йтися не буде. І от Bloomberg, видання Bloomberg, наше улюблене, написало про те, що, буквально зараз я відкрию вам і процитую, де воно тут з приводу переговорів, що Трамп дуже скоро проведе переговори з Путіним з приводу України. А Пісков, вуса Путіна, каже, що Путін готовий до контактів і переговорів, але якийсь там варіант заморозки конфлікту їм не підійде. Москві потрібно досягти своїх цілей, які вони всім дуже добре відомі. Розумієш, бачиш? Переговори прямо сьогодні запахли в повітрі. І сьогодні теж гаряче було у Верховній Раді, де ухвалили законопроект, який надає право на відстрочку від мобілізації цивільним, які пройшли російський полон. І як розповів народний депутат Олексій Гончаренко, який є співавтором цього законопроекту, його вже було проголосовано.